Мешканці одного з миколаївських багатоквартирних будинків вже понад місяць вимушені самотужки боротися з наслідками обвалу масивної гілки дерева на покрівлі будівлі. На якій стадії наразі знаходиться питання ремонту даху будівлі, дізнавались наші кореспонденти. З пошкодженим дахом будинок на маршала Василевського 46А стоїть з 26 вересня. Зламану гілку комунальники прибрали майже одразу. А от понівечені листи шиферу можна побачити і сьогодні. Відтак, кожна злива для мешканців будинку перетворюється на справжнє випробування. Пішов дощ, лилось, слава Богу, зі второго етажа на перший, а там ще й проводка. Представте собі, що це буде. Ми вже раз попали за проводки. То же саме робили за свій счет. Тоже ЖЕК сказав, що денег нет. Цей будинок комунального типу. В ньому мешкає близько 40 сімей. На кожному поверсі розташовано по одному санвузлу. Саме над ними і проламався дах. Любов Лозенко – одна з тих, хто організовував збір підписів для звернення до комунальників. Обращалися в ЖЕК, в ЖКХ. Ну, нам відповідь – нету ні в кого денег, робити не будемо, ждіть. Так вода дощ йде, все тече. В санузел ходимо, можна заходити з зонтиком, коли дощ йде. Все тече на голову. За підрахунками мешканців будинку, для ремонту покрівлі необхідно близько 10 листів шиферу. Также там по чердаку у нас, не так, как во всех подвалах, а по чердаку проходит отопление. Естественно, дырка там большая над трубами, и все это будет затекать, замокать, замерзать. И за что мы платим за отопление? За то, что мы обогреваем просто улицу. В департаменті ЖКГ затримку з ремонтом покрівлі пояснюють відсутністю коштів через закінчення бюджетного періоду. Перерозподілити залишки грошей можна лише рішенням виконкому, члени якого вже його підтримали. Зараз документи в стадії оформлення для того, щоб ми отримали цей ресурс по відповідній статті, після чого ми зможемо приступити до роботи по ремонту даної криші. А у нас срок – це десь до середини декабря, ми повинні питання це закрити. Загалом на непередбачені витрати, які спричинені пожежами, стихією та іншими факторами, в кінці цього року перерозподілено близько півмільйона гривень, повідомляють в департаменті ЖКГ. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.